Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Ірина Мороз. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Остаточне слово за Фемідою. Рівненський міський суд розпочав розгляд справи за позовом голів трьох фракцій – «Громадський контроль», «Українське об'єднання патріотів УКРОП» та «Радикальна партія Олега Ляшка» проти міського голови Рівного Володимира Хомка та Рівненської міської ради. Нагадаємо, вони оскаржують рішення щодо законності затвердження складу міськвиконкому. Як пройшло перше засідання, розкажуть наші журналісти. Легітимні діючого складу Рівненського міськвиконкому перевірятиме Феміда. Нагадаємо, що голови трьох фракцій – «Громадський контроль», «Українське об'єднання патріотів УКРОП» та «Радикальна партія Олега Ляшка» подали в суд на міського голову Рівного Володимира Хомка. Мовляв, під час затвердження складу міськвиконкому було допущено ряд порушень. Зокрема, не було оприлюднено проект рішення про формування міськвиконкому за 20 днів до розгляду. До його складу включили двох з чотирьох заступників міського голови. Мер міста зазначав, що виконком приймався в зв'язку з тим, що місто могло залишитися без води, без світла, тролейбуси не ходили. Хочу мешканців міста запевнити, що це не є правдою, адже згідно закону, є чітка норма закону, що виконавчий комітет продовжує свою діяльність до створення нового. Тобто нам нічого не заважало нормально розглянути дане питання і згідно чинного законодавства створити міський виконавчий комітет. Вже на початку судового засідання юрист міського голови Рівного Володимира Хомка Світлана Корнійчук подала до суду клопотання про долучення до процесу у якості третіх осіб усіх членів Рівненського міськвиконкому. Мовляв, ця справа стосується кожного з них. Суд це клопотання задовольнив. Клопотання про залучення до участі в справі третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору, на стороні відповідача, членів виконавчого комітету Рівненської міської ради 7-го скликання, а саме Муляренка, Сердюка, Хмелецького, Шевчука, Шуйгу, Калитюка, Зелінського, Бабака, Мічуду, Андрію, Волошинюк, Ганківа, Гладкевичка, Рауша, Коропецького, Крутякова, Кучерука, Оксумчука, Романенка, Скибу, Царука та виконавчого комітету Рівненської міської ради. Клопотання мотивоване тим, що рішення у даній справі може вплинути на права, інтереси та обов'язки вказаних осіб. Сторона позивача також підготувала відповідне клопотання, зокрема залучити до судового процесу двох заступників міського голови, які не увійшли до складу міськвиконкому – Сергія Васильчука та Галину Кульчинську. В ґрунтуванні позову ми вказуємо на те, що до виконавчого комітету, який утворений оскаржуваним рішенням, не увійшли два заступника міського голови. Це заступник Васильчук і заступник Кульчинська. Крім того, було акцентовано увагу на тому, що зазначені особи, будучи на посаді заступників міського голови Рівного з питань діяльності виконавчих органів, не можуть поєднати таку посаду з мандатом депутата Рівненської міської ради. В підставі позову ми ставимо питання про ряд обставин, які в подальшому можуть вплинути на права, свободи та інтереси з цих осіб. Щоб поінформувати цих осіб, суд прийняв рішення перенести розгляд справи. Спочатку Олена Першко запропонувала на 28 березня, однак позивачі наголосили на тому, що ця справа негайна і стосується інтересів громади міста. Тому наступне судове засідання призначили на 15 березня. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин. Заборонити незаконні будівництва – з таким проханням до очільника міста звернувся начальник обласного управління ДАБІ Ігор Мічуда. За його словами, у Рівному споруджено багато незаконних об'єктів і жодної відповідальності за це ніхто не несе. Подробиці дивіться далі. Збудувати збудували, але аби як. Останнім часом у місті можна побачити все більше новобудов. Проте чи всі вони збудовані на законних підставах? Начальник управління ДАБІ в Рівненській області Ігор Мічуда каже, що дійсно є об'єкти, які введено в експлуатацію без жодного документа. Кафе «Гранат». $1000 за квадратний метр заплатила Драгоманова 32. Об'єкт знаходиться в межах історичної пам'ятки. Об'єкт введений в експлуатацію без жодного на те документу. Порішунькали по судах, видали права власності. Через таке халантне ставлення забудовників страждають відповідно і люди, які купили нерухомість, стверджує Ігор Мічуда. Всі, хто купив нерухомість, отримав право власності з порушенням будівельного законодавства, будуть особисто у фізичних осіб скасовані права власності. Відразу йдіть до тих, хто вам розповідає, що все добре, вимагайте у них назад гроші або не купляйте того, як вона називається, що є лівий. Фахівці зазначають, що ніяк не можуть навести порядок з недобросовісними забудовниками, тому вони просять допомоги у місцевої влади. Просимо вас рішенням виконавчого комітету Рівненської міської ради зобов'язати відповідні правоохоронні органи
ГУ Національної поліції України в Рівненській області, Управління захисту економіки в Рівненській області, Департаменту захисту економіки Національної поліції України, Рівненську міську місцеву прокуратуру обмежити доступ до вказаних об'єктів, які експлуатуються з порушенням частини 8 статті 39 Закону України про регулювання містобудівної діяльності, а саме експлуатація закінчених будівництвом об'єктів, не прийнятих, якщо таке прийняття передбачено законодавством, в експлуатацію забороняється. Ось чи вдасться навести лад з незаконно спорудженими об'єктами у місті, покаже час. Любов Данча, Роман Мельничук, випуск новин. І на Поліссі назріває бунт з перекриттям траси. Невдоволені станом місцевої школи жительки Карпилівки, що на Сарненщині. Вони погрожують вийти з протестом і перекрити міжнародну трасу Київ-Варшава, повідомляє портал ОГО. Жінки нарікають, що з 81-го року, коли була побудована школа, тут не проводився капітальний ремонт. Зараз у приміщенні обвалилась стеля, тому старшокласникам доводиться навчатись у другу зміну. У районному бюджеті на ремонт навчального закладу коштів немає. На це необхідно приблизно 2 мільйони гривень. Керівники району ж запевняють, будуть просити кошти на ці потреби в області. Льонокомбінат таки отримав дозвіл на воду. Йдеться про артезіанські свердловини, які забезпечують водою підприємство та входять до його цілісного майнового комплексу. На сесії облради депутати без будь-яких заперечень погодились видати спецдозвіл на використання цих підземних вод підприємству «Тестиль». Щоправда, сам процес отримання дозволу льонокомбінатівці назвали ходінням сімома колами пекла. Подробиці дивіться далі. Таки добились свого. Льонокомбінат отримав спецдозвіл на використання підземних вод. Такі рішення без жодних заперечень прийняли депутати на сесії облради. За проголосували 47 місцевих обранців. Проте не всі депутати підтримали розвиток текстильного підприємства. Нагадаємо, мова йде про дві артезіанські свердловини на території Великожитинської та Шпанівської сільрад, які входять до цілісного майнового комплексу підприємства та забезпечують льонокомбінат водою. Працівники ж зазначають, що їх виробництво має зрости удвічі, тому і води знадобиться більше. Наразі вони використовують до 300 кубів води. Наше підприємство зростає. За минулий рік ми наростили потужності. На початку цього року, в січні 2016-го, ми відкрили нову твердопаливну котельню. І, як ми зараз уже бачимо, нам буде недостатньо тих лімітів води, які ми на даний момент споживаємо. В цьому році ми також плануємо отримати ще нове обладнання для фарбування полотна, для в'язання полотна. Тобто ми будемо і надалі нарощувати наші виробничі потужності і працевлаштовувати ще більше людей. Рішенням облради задоволені, каже юрист Рівненського льонокомбінату. Проте зазначає, їм довелося пройти непростий шлях, аби отримати цей дозвіл. Ми проходили і комісію по питанням надр і відповідну президію. Від нас вимагали документи, які не були передбачені порядком для надання в користування надр. Але незважаючи на це, ми все-таки такі документи надавали, відстоювали своє право на користування водою для Рівненського льонокомбінату. Після певних перешкод Рівненський льонокомбінат все ж отримав доступ до свердловини, а вже згодом підприємство претендуватиме на отримання ліцензії задля їх використання. Ірина Мороз, Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин. Майбутніх чемпіонів з плавання треба виховувати змалечку. У Рівному вперше в Україні відбувся чемпіонат з плавання немовлят – діти під водою. Маленькі плавці віком від 3 місяців виконували різноманітні вправи в басейні з батьками та навіть пірнали на глибину. Як це було, бачила наша знімальна група. 4-місячний Ярослав чи не наймолодший учасник змагань. У воді з матусою тримається доволі впевнено та бадьоро. Займаємося з 1,5-місячного віку, займались вдома в ванні, тепер з 3 місяців в басейні. Йому дуже подобається, який би він не був сонний, голодний, але в басейн їдемо. Маленька розминка і всі плавці готові йти у воду та розпочинати змагання. У чемпіонаті з плавання взяли участь близько 30 немовлят віком від 3 місяців і до 1,5 року. Більшість з них щоденно тренуються вдома та відвідують заняття в басейні. Користь від такого спорту для малюків радісно помічають батьки. Хтось хоче, щоб його дитина була здоровою та швидко розвивалась, а хтось вже виховує майбутнього чемпіона. Так, ми ростимо майбутнього чемпіона, щоб привозив в нашій Україні золото побольше. Закаляємося, змагаємося з самих малих літ.
Ці дітки дійсно більш загартовані, здоровіші та пристосовані до навколишнього середовища, розповідає інструктор з плавання. Аби про таку користь дізналося якомога більше батьків і організовують такий чемпіонат. Це маленькі спортсмени, вони прикладають величезні зусилля. І чомусь в Україні до цього часу про цих спортсменів не говорили, серед них не проводили змагання. Чому? Я вважаю, що багатьох з моїх вихованців треба давати майстрів спорту взагалі. Не всі дорослі вміють так пірнати і так плавати під водою, як ці малесенькі. Проте із запалом брати ініціативу у свої руки та самостійно вчити маленьких дітей плавати тренери не радять, аби не зашкодити своєму чаду. Тут краще довіритись фахівцям. Можна зробити щось не так і нашкодити дитині, зробити на все життя аквафобію, просто що дитина буде боятися води. Треба вміти і знати, як правильно тримати дитину, в якій підтримці, як правильно пророблювати вправи, як правильно занурювати під воду. Це не відразу відбувається. Я не взяла якусь дитину в 4 місяці, давай ми будемо тут ниряти. Ці діти, це не просто десь з вулиці зібрані діти, які там сьогодні пройшли на змагання. Ні, це діти, які займаються з 2 тижнів у ванні. Загалом під час змагань маленькі чемпіони виконували різноманітні вправи, долали дистанції і навіть пірнали з батьками. В результаті усі отримали не лише заряд позитиву на весь день, а й перші в житті відзнаки – дипломи найменших в Україні плавців. Організатори ж обіцяють у майбутньому зробити такий чемпіонат всеукраїнським. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин. «Милосердя врятує світ» рівнянам презентували театральний арт-проект «Оскар і рожева пані». Вистава об'єднала творчі зусилля митців з Івано-Франківська та Києва. До музичного супроводу долучився й відомий гурт «Океан Ельзи». Головна мета проекту – привернути суспільну увагу до проблем невиліковно хворих діток, які потребують паліативної допомоги. Більше про це – далі у сюжеті. Маленький Оскар хворий на рак. Жити йому лишається недовго. Пройти важкі випробування, зрозуміти сенс життя та пізнати істинну любов і опіку хлопчику допомагає таємнича пані в рожевому. Чому вона не сказала мені, що я помру? Я не знаю. Мабуть, бо що ти сам знаєш, Ви будете приходити до мене? Ось там тебе ж є батьки, правда? Я ненавиджу їх. Так ви сони викликали лікар, я все відомо розказав їм про все. Вони вийшли на сцену, щоб не просто продемонструвати глядачам шедеврально відомий твір Еріка Еммануеля Шмідта «Оскара і рожева пані», а привернути увагу до кричущих проблем сучасного українського суспільства. Паліативна допомога невиліковно хворим дітям. На цій темі сконцентрували свої зусилля творча команда арт-проекту. Після перегляду цієї вистави змінюється свідомість, змінюється ставлення до цих невиліковно хворих дітей. Я вам скажу, не тільки у пересічних звичайних глядачів, але і в політиків, державотворців, бо і в цьому і теж є наша велика задача посилати отой меседж, щоб на державному, на законодавчому рівні змінилося ставлення до паліативної допомоги. Виконавиця головної ролі, відома українська актриса Ірма Вітовська, долучилася до хосписного паліативного руху ще 5 років тому. Переконана, проблема знеболення невиліковно хворих дітей досить гостро зараз стоять у нашому суспільстві. Така малеча потребує якісного знеболення. І якщо за кордоном для цього використовують пластирі та сиропи, то в нашій державі на дітей чекають болючі ін'єкції, адже вони навіть не мають статусу паліативно хворий. І кожна дитяча смерть в такій якості, тому що знеболення потрапляє в Україну завдяки друзям незаконно. То чому підставляються добрі добродії наші, щоб привезти той сироп завести, чи що, чому не може держава закупляти? От я чому? Відповідьте мені, що тут тако? Вона є по собістоїмості, воно дуже дешеве. 28 гривень, мені здається, пласт. Чи сіропи, крапель. Я не розумію, чому. А просто треба раз і назавжди внести в нормативну якусь базу, знати кількість дітей, виписати, яка дитина є, як просто в цьому плані зробити порядок і все. В Україні близько 70 тисячам дітей потрібна паліативна допомога. І проблема якісного знеболення дійсно потребує негайного вирішення, погоджуються представники міського управління охорони здоров'я. Ми сьогодні досі не маємо державної підтримки в вигляді нормативних документів, але завдяки таким активним, небайдужим людям, як в тому числі пані Ірма і весь колектив цієї вистави, а вона є член правління Всеукраїнської ліги хосписної служби,
і робить надзвичайно багато для того, щоб ідея паліативної допомоги стала не тільки ідеєю, а практичним впровадженням, матеріальним впровадженням, яке має полегшити життя і якість життя таких хворих. Необхідність того, що він робить для своїх одноліток, розуміє і маленький актор Марко Кирильчук, який грає Оскара, онкохворого хлопчика. Йому дісталась досить складна психологічна роль, але юного актора навіть не злякали 10-годинні репетиції. У мене було, скажу таке, що я не міг нормально сказати фразу, не міг інтонацію в ту попасти. І довго її старався, але все-таки вийшло. Вони дуже боялись цілуватися. Це да. Сандрін. Це поцілуватися для них це був якийсь перейти, я не знаю, яку це кажу. Ну нічого, нормально ж уже. Пережили. Загалом арт-проект «Оскар і рожева пані» не просто пробуджує свідомість глядача, а й допомагає зібрати матеріальну допомогу для хворих діток. Таким чином волонтерам вдалося направити більше 500 тисяч гривень на виїзні бригади паліативної допомоги в Івано-Франківську. Рівне стало 6-м містом, де показали цю соціально важливу виставу, і теж зібрали кошти для пацієнтів нашого міста. Весною театрали волонтери планують організувати 2 великі тури, щоб об'їздити всю Україну та привернути увагу ще більшої кількості людей до цієї проблеми. Ірина Мороз, Роман Мельничук, випуск новин. Що ж, на сьогодні це всі новини. Дякую, що з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.